Я сама пришла. Пришла, а мені ще скажи, а то спочатку я устала.
Що не спецкільця? А от треба цей стілець. А ви які туди поставити? Що? Ви не хочете туди поставити? Отак.
Давайте за перформанс. Ми всіх вітаємо. Насправді дуже неймовірно, що тут така велика кількість людей, і вільних місць не вистачає. Є один случай, тому можна Так, є стрес ось. Зараз ми додамо ще один. Дивимося, які стільці ми можемо забрати на барі. Але загалом, там килим можете прямо на нього сідати. Не важко вибирати. І там є килим. Тобто ви тут максимально відкриті, щоб це просто був комфортний і цікавий для вас. Зараз ми ще хочемо повісити правку, щоб він був корнейко. Давайте трошки привітаємось. Мене звати Євген Бондаренко, я співзасновник спільноти Премія Дейлі. Це Аліса. Так, я частина команди групу, і всі, хто такі ви бачите, це частина команди групу. У нас сьогодні це така дуже класна колаба, бо загалом більше команди групу походить з... У нас Донеччина, Вінниччина, Чернівці і Повіт. І вони вирішили, що їм Криму не вистачає. І тому ми закладаємося. Але насправді ця співпраця, вона направлена на те, що ми маємо коригувати свої пам'яті не просто спогади про Крим, а певні відповіді, за які ми можемо чіплятися, в рамках якої може будуватися ця мозаїка такої ідентичності, важливої, сильної, ціннісної для кожного з нас. Тому ці фотографії – це дійсно одні з найрідніших світлин. Тут є ті, хто їх надавав. Тут є Сейшел-Нерва, їх там згадують, там є частина мого архіву. Мого архіву, архіви нашої оперативної директори, Діани. Азізівська теж є фотографія, яка буде сьогодні грати для вас. І тому після вже безпосередньо музичного перформансу неймовірної піци ми зможемо поспілкуватися, поговорити про результати більше фотографій, якщо ви цього ще не зробили. Також наша подія сьогодні була подійна, у нас є два збори. Один з них – це для хлопця з Кримчини, ми збираємо на автівку, який бере в системах. І другий збір від безпосереднього простору «Карма», барик, такий арт-простір, який сьогодні дуже гарно нас хостить. Теж унікальний звіт, тому всі ваші донати будуть поширені в допомагати. Дуже больно. Далі, яка система донейшнів, вільний донат, який донатом на сьогодні, є прикольні стікер-паки від Премія Дейлі, 30% теж на донат. Є класні футболочки, зручно наоборот реклама одна на мені, це нявка. Це кліпові фотографії до окупації Криму. Більшість фотографій з території відбувався Казантіп. Це мирне, заозерне, якесь є Євпаторія. Так, звісно, є моя рідна Яльча. Але саме головне – це співпраця з Станським, Аполлоні. Я хочу, що не італійські. Але там справді неймовірні майстри змогли спробувати поєднати і відтворити ці кримські смаки. Один з них називається «Фулту». Тут така вдячність кримсько-татарських господиням півдня. Бо якби ми дякували кримсько-татарським господиням степів і гірських районів, вони були з м'ясом, називалося б бурма. А якби вони були з разом, вони були кабак бурма або алма бурма, як вони були. Але фулту – це такий південний смак, де поєднався гарбузова паста, яблучко і волоський горішок. Хто ж спробував фулту? Вам сподобалося? А другий – це такий персик, де поєднується смак стильних кримських персиків з відчуттям свіжої трави, коли ти можеш лежати біля кримських гір, їсти персики і просто насолоджуватися тим красивим спокійним літом. Звісно, ароматні рецепти – це все сьогодні прикрашає. Загалом, дякуємо вам, що ви сьогодні з нами розділяєте цю подію. Я, як завжди, коли представляю Азізу, скажу, що кожен її перформанс – це щось неймовірне, і кожен раз це про щось нове, але також про рівне. І сьогодні я точно буду звучати по-іншому. Я не буду розказувати чому. Але загалом, ті, хто раніше вже був на перформансах Азізи СНД, точно відчують сьогодні це в тих важливих і сильних мотивах. Тому дякуємо всім. І оплески вам.
український прапор. От, можна, так, я от, і ми будемо, да, і, а заберіть ось стілець такий сидіть. Це заради вас цей от. Можна ще хто на вході, можна прийти сюди. Так, друзі, а хто на вході, беріть стілець. Так, і сідайте ось тут прямо на килим, я думаю, що це буде прям гарно. І давайте привітаємо Омську Лесі. Сідайте на килим. Коли мені говорять, що ми живемо в дзеркалі жорстокої відсутності дому, що Крим безнадійно далекий від дійсного сучасного почуття правди, а великий материк лише розщеплює тут нашу самотність, крок за кроком перекриває кисень справжнього знання. Тоді я відвертаю обличчя від намальованого ким світу, щоб почути голос моєї матері. Вона говорить мені тут, в кожному обличчі, у вогоні, що не зникає в обіймах води і каменю. Дивно, дивно, вона схожа на степові квіти крізь металобрух пошматованої історії, колюче тіло і прагне холодної справедливості. Вона перетворюється на безжальну, ненаписану помсту озброєного спільно. Ніколи не відокремлено тут і там. Ми дихаємо століттями наших незнищених імен серед курганів і ям, куди зазирають зірки неба, вічно питаючи мене про наш шлях у майбутнє. Kuşlardan eskiniye huzuruna vurdu. Allah'tan eskiniye nasıl yaşamıştı. Yenmeyen yaşam, yaşlıyla uyanma. Vatanıma hasret oldu ey güzel karım. Yenmeyen yaşam, yaşlıyla uyanma. Vatanıma hasret oldu ey güzel karım. Bakacağım eyvah, al yeşerken. Niçin uyanmadın benim? Ben yaşamadım, yaşlarına dayanamam. Vatanıma hasret oldum ey güzel kızım. Ben yaşamadım, yaşlarına dayanamam. Vatanıma hasret oldum ey güzel kızım. Hey, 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 güzel karım. Hey, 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 güzel karım.
Я вдихаю воздух снів, важко не впасти, важко, важко, важко. Моє ім'я в полі, в тілі, втрачена мова. Хто виявлення, хто відправив, зверне справи. Я в серці маю те, що не вмирає. Я в серці маю те, що не вмирає. Я в серці маю те, що не вмирає. Я в серці маю те, що не вмирає, те, що не вмирає. Помиляється те життя, плавиться в очі. Ніхто не знає, чи народ життя не відчить збирає. Розстрілом берети, краще берети, ніж забути свій спів. У тобі я лише це. Я в серці маю те, що не вмирає. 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 Я в серці маю, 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 я в серці маю. А у нас страшна змова. Нам летіло на волосся, змором подолати. Ти прагнеш сонечком, ідеш на гару, ідеш на захід. Ти прагнеш сонечком, ідеш на захід, бачиш Україну, прилітає. Я в серці маю те, що не вмирає. Я в серці маю те, що не вмирає. Я в серці маю те, що не вмирає. Я в серці маю
Kırımla yanan canım gibi babam benden sorar nasılsın davanımın omuzunda başını mayıştıran hep yakar sorun düşüncelerde kay benim düşündüm ya acı çok kim bilir niye benim oldu nasıl hatırlamak sebep sanmam sebep sanmam I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive. I'm alive. I'm alive. Yaşlandım bir ömrüm oldu. Kalpte yaralarını tütüdüğüm bütün yol oz ayıklarının geçirsin. Hatta yorulur. Kim bilir yeah. Benim nasıl hatırlamam hepsinden sebep sanmam hepsinden sebep sanmam I'm alive because of you. I'm alive because of you. I'm alive. I'm alive. I'm alive. Bir babamın kuru sesi, bir bana anlamdır betindeki bahar gözlerken çal seçkin bala dönelim damlar kim kim bilir yeah Мы живи, мы живи, мы живи, мы живи, мы живи. Хто згадає нас, хто почує крик, витягнеться, а ми не живі. Караденіс, караденіс, Параховзе, нещодавно я згинув народився, заплечена крила, кров моєї звітру, кров моєї звітру.
нічого я не боюся, моя віра музика, мій навчить зеркалює, все світ правди, все світ тиші. Харадис, Карагозер, Харадис, Карагозер, хто згадає нас, хто почує крик, витягає все, а ми не Karadeniz, Karadeniz, Karadeniz. Karakos, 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 Karakos. En yakın gecede sonsuzlukta doğar. En yakın sözler anlamakla arasında doğar. Olur tek bir sesleri anlayla. Sanma şehir canlı vurula. Seninden baka. Benim karakos, karakos kızım. Geceler, geceler. En yakın kısmet azul, kalbimsine uçar. Uyuklamıyorum, duymalar, step by step, everything's me. I'm ready in love, in my soul, deep inside. Miałem karakos, karakos nazar, Час моє пісне у світ поволя, розправити крильця, пошарпані гора. Час моє пісне поволі гуляти, послухайте
моє пісня, як вітер, це рай, шуми, як той шум, що кругом вирує. Рай, моє пісня, як вітер, це рай, шуми, як той шум, що кругом вирує. Дарма, canımda olacak anlatili yollar o yoruldu vatan başımı bekler vatan anlatili senin türlü dağlarsın kimsin kaygısın evde o bir şey yapma anlatılıyor yıllar o yoruldu vatan başını bekler vatan anlatılıyor senin türlü dağlarsın
canımı doldurma. Senin bir doğru yarın, canımı doldurma. Música bir söz, música bir söz, bu senin ağladan silersin. Música bir söz, música bir söz, bu senin ağladan silersin. Bu senin ağladan silersin. Acısı bu duymaz, o kadar aramaz. Eşimle hareket eder, eşimle hareket eder. Acısı bu duymaz, o kadar aramaz. Eşimle hareket eder, eşimle. Senin bir doğru yarın, canımı doldurma. Senin bir doğru yarın, canımı doldurma. Música bir söz, música bir söz, bu senin ağladan silersin. Música bir söz, música bir söz, bu senin ağladan silersin. Bu senin ağladan silersin. Senin bir doğru yarın, canımı doldurma. You constant love, your wall before I'll die. Believe you, see you. You constant love, your wall before I'll die. Believe you, see you. In front of that and yellow land. Think you're the first one. Smoke brings out. Smoke brings out. Nature's not your brain. Is it sending this way? Is it standing love? Is it standing love? You can't stand to be fly. What is the decimal in your world? Before I'll die, believe you, see you. You can't stand to be fly. What is the decimal in your world? Before you die, believe you, see you. Sing the song belongs to you. Time belongs to somebody else. That's the greatest for his height. It's a destination. I met my shadow in my mind is dry. You won't get lost in the land of creation. You can't stand to fly. What is the best in the world? Before I'll die. You can't stay now. What was it that's wrong before you die? See you. See the fire beings a trap as a god of my family died. I see the emptiness of your tears. I see the emptiness of your tears. My forest is alive with the desert. My forest is alive with the desert. My forest is alive with the desert. My forest is alive with the desert.
hey Allah, başımdan git. Hey Allah, hey Allah, kalkımdan git. Hey Allah, başımdan git. Hey Allah, kalkımdan git. Hey Allah, ben sende çaldı. Hey Allah, ben sende çaldı. Aşkınla sen beni kay. Bana gel. Aşkınla sen beni kay. Bana gel. Hey Allah, kalkımdan git. Hey Allah, başımdan git. Hey Allah, benden senden çaldı. Hey Allah, benden senden çaldı. Hey Allah, başımdan git. Hey Allah, yüreğimden git. Hey Allah, başımdan git. Hey Allah, yüreğimden git. Aşkınla seni kay. Bana gel. Aşkınla seni kay. Bana gel. Hey Allah, başımdan git. Hey Allah, kalkımdan git. Hey Allah, başımdan git. Hey Allah, yüreğimden git. Kumbatıdan güllerler, kurtarmak için bizlerle. Dostuma dostum çikiteden, azar karar yeter. Kumbatıdan güllerler, kurtarmak için bizlerle. Dostuma dostum çikiteden, azar karar yeter.
чим пізнане, то скати случки тете, азад, карем, мінетен. Voice cannot reach you. The voice cannot evoke possibility in the tune. Possibility in the tune. Reason is an option. Reason is an eyes of purpose. Reason is an option. In the lands beaten to death, in the war beaten to death. This is a voice cannot reach you. This is a voice it cannot be heard. You live in illusion of peace and glory. You don't live at all. You don't live at all. This is a voice who'll never reach you. It's a voice because you lost. Is it true? Is it true? Is it true? Is it true? Humanity has no human face. Humanity has no human face. Is it true? Is it true? Is it true? Is it true? If this world cannot reach you, this world cannot become possibility in the true possibility. She's been there, said the Lord, young sleep is not an don't busy, we will бійся Боже, що холодний, тебе забудь, ти сам б'єш себе, не буде поруч твоєї могили, ні квітів, ні сонця, ні тебе, ти будеш падати вічно пекло, налякавшись мовчання, налякавшись мовчання, ми не пробачимо, пробачимо від них на то море. Що? Пам'ятай все. Are you
Пам'ятаю все, Маріуполь, пам'ятаю все, Маріуполь, пам'ятаю все, Маріуполь, пам'ятаю все, Маріуполь, пам'ятаю все, Маріуполь. Тисяч більше нас вітали себе кореням дерева, припотіли, що світ забув про нас неби. Побилися море, холодне, світ. Маріуполь, Шість від мене серед моря, я один з них пізнала на тому березі. Ми були разом, пісня ворожа, що холод мій тебе погубить, ти сам уб'єш себе. Не буде повірмо, ні моря, ні сонце. Ти будеш падати вічно в пекло. Не лякайся. Signore Gende, utente, namusunu, utente, mankut saray, sarayli, sen hiyanice, sindalama, hiyanice, ahmak işe, sindalama, hiyanice, şuler, Signore Gende, utente, namusunu, utente, mankut saray, sarayli, sen hiyanice, sindalama, hiyanice, ahmak işe, sindalama, hiyanice, şuler. Україна існує,
Що означає слово жуле? І до кого воно адресоване? Вона написана казансько-татарською мовою, і вона адресована мангуртам, які, я пам'ятаю, я побачила цей треш Айоли, абашківську групу, які дуже сильно нас підтримали, слухали вчора просто в перших сходах. У мене була така злість, і я вирішила, так як в мене є частина праві, я вирішила, що я маю право сказати, що я І слово жуле? полюблю. Sakura засинала, в асфальті душі. Вночі я гуляла, у сняні душі. Думки стали камне, розб'ють піснями. Саку серце звало, повернутись додому. Сакура, згадай, де твій дім, живий у асфальтах, немає твоєї душі. Сакура, згадай, де твій дім, живий пелюсток твій, несе вітер пусті вічності. Сакура засинала, в асфальті душі. Ночі я гуляла, у весняні дощі. Думки стали камнем, розб'ють піснями. Сакуру серце звало, повернутись додому, повернутись додому. Повернутись додому, повернутись додому, повернутись
сонце, весну сам Бог, кров'ниці, там не оті, зброя серед живих, надія, смерть, вітер, рятує, супереч, Сонце напише хай воїн не знає страху смерті, бачить
Freedom is a name, same as you pray. Iranian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, same as you pray. Iranian flag is a flag of freedom. Ще одне, поки можу свободу, не професець, деякі секс поетів, не продати супокій. Тих, хто сідає майбутнє, перестань закривати очі, і побача гора зустрічає сонце. Freedom is a name, same as you pray. Iranian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, same as you pray. Iranian flag is a flag of freedom. Flag of Від новий болю, на ринку напів цей час, від той, хто створює волю, цей час, від той, хто створює волю. Freedom is a name, same as you pray. Iranian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, same as you pray. Iranian flag is a flag of freedom. Flag of freedom. Ukraine, freedom is a name, same as you pray. Iranian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, same as you pray. Iranian flag is a flag of freedom. Ukraine, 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 Ukraine. Якщо ти забудеш, я просто скажу, що я знала тебе. Якщо ти забудеш, я просто скажу, що я знала, що ти ніколи не зустрічишся. Від початку століть і до останнього подиху Крим, Україна, через несправжню адмінну межу прориваються один до одного. Море вітер повертається землетрус. Чи чекатимеш мене вдома? В цьому серці зустрінемось, чекає сонце, таке мені буду, залишаю битву. Моя, сотні поет моя, сотні поет моя, сотні поет моя, сотні поет моя.
Там трошки місцями звук робив оцей чергу, да. Але якщо ти можеш, то я б тебе дуже попросив, щоб ми так на завершення, можна стоячи, щоб всі не сідали. Можна варсаларний кастанет? Ну, як скажеш. Марчалат якийсь там ні. Грає? Ні? Просто ніч інструмент. А можемо прийдемо за нею повторити і завершити? Бо якраз звук трошки скакав, може зараз він якраз дасть нам можливість це гарно зробити. Але тоді треба всім стати. Я дуже вас вірю.
скажемо пару слів, поки ви не розбіжалися. По-перше, дякуємо. Насправді це, як завжди, як вже казав, кожен цей музичний перформанс він буде відчуватися по-різному і з особливою таким моментом. Тому дякуємо вам, що ви сьогодні завітали. Ми не завершуємо, бо багато хто прийшов, коли вже почалася музична програма, тому зараз будуть всі можна буде походити і подивитися неймовірні фотографії кримських світлин. Тут є багато людей, які ці фотографії надавали. Ось є Наташа Ктонада, є Айша Умєрова, є Сіза Іскандер, є я, є Аліса, є Селфіка. Тут багато людей, вони нам всі підписані. Тому це важливо і насправді дуже цінно, щоб ми зараз більше поспілкувалися, такі нетворкінг, ходимо на вулицю, всередині дивимось, говоримо. Ще можете якраз вже перерву піти на бар, взяти щось поїсти або попити, або взяти бомбалон і якраз вийти і понапостити. Попити все. We have international guests, so now we have networking, the communication with different people and very interesting people who share photo Crimea Peninsula and have this whole discourse, discussion about inside, outside. І тепер ще важлива історія для всіх, хто там цікавиться подіями загалом про Крим, підписуйтесь на сторінки Crimea Daily, Гулько, там є всі Гулько. От, я все пам'ятаю, мене зараз пам'ятаю. Якщо цікаво, Азіза буде в середу виставку. Відкриваючи картини, якщо хтось не знає, це спонтанна історія в барі Анжела. От, якби, да. Так, ну якби ви на сторінках Crimea Daily це побачите, а Гулько поширить історія. От, якби, тому всі, хто тут підписники різних спільнот, приходьте, це буде дійсно дуже класно в середу на відкриття виставки. Я ще на правах реклами заширю подію в п'ятницю в Кримському домі, там буде презентація дослідження щодо ідентичності корінного кримськотатарського народу. Це така дискусійна історія, дуже важлива, тому ми запрошуємо всіх почути результати дослідження і взяти участь саме в дискусії в дебаті, чи вони вам відгукаються, чи є що працювати. Оце та історія, яка важлива і дуже цінна. Ну і ми рухаємося в сторону 18 травня, Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Зразу всіх запрошу на 17 число, 17 травня, на Либідській ввечері. Ми будемо, як в Криму, запалювати свічки в пам'ять про тих, кого, на жаль, не стало в рамках геноциду, який здійснив Радянський Союз. Таке була акція пам'яті, тому якщо маєте час, 17 травня долучайтеся, спільнота групи, де все запрошено. От, а так, çok sağ olunuz, hayırlı akşamlar. Кружкенче, можна ще сказати, інженер Каїра, якщо вже там до ночі дойдете, ну, вже ж таки, якщо вже туди заходите. Так. І, звісно, дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. Не забудьте купити пончики тосканські з двома неймовірно смачними начинками, про які я дуже коротко скажу. Один з фунту, з гарбузом, яблуками, горішками, а інший з перцем. Так, і ще раз оплески. А сіжі скажи. Коллектива нашего. Держи.
Дякую велике за проведення всього виступу. Вообще все було. Навіть це мого виступу техніка не залежить від того, що відбувається, і все ідеально. Просто дякую. Ще дякую велике, що врятував мене просто. Кулібраді завжди.